У Національному технічному університеті ХПІ урочисто відкрили 69-ту спартакіаду та підбили підсумки минулорічної. В ній перемогу одержав факультет соціально-гуманітарних технологій. Всього змагалися близько 2000 студентів денної форми навчання. Ректор вишу Євген Сокіл відзначив їхні великі досягнення. В прошлом году студенты нашего университета завоевали 148 наград на всеукраинских спортивных соревнованиях. Это золотые, серебряные и бронзовые медали. Наши студенты завоевали 29 наград на европейских и мировых первенствах. Безусловно, это огромнейшее достижение. І ми гордимося цим. Спартакіада проходить щорічно з 22 видів спорту, серед яких баскетбол, легка атлетика, аеробіка, шахи, шашки та інші. У ХПІ кажуть, що протягом навчального року учасники змагатимуться з різних видах спорту. В травні підіб'ють загальнокомандний підсумок, за результатами якого і визначать переможців. В настоящее время соревнования проходят среди факультетов и вновь образовавшихся научно-учебных институтов. У нас 3 факультета и 6 институтов. Переможців нагородили кубками, дипломами та медалями, а також призами від гостя свята народного депутата Олександра Грановського. Політик каже, що підтримка освітньої сфери та спорту є для нього пріоритетом. Завжди дуже приємно бути рядом з ініціативними, сильними людьми, которым впоследствии предстоит строить нашу родину, строить нашу страну, отвечать за наше будущее, становиться высокопрофессиональными специалистами. Поэтому мы, естественно, должны всячески им помогать. Это наш святой долг – тратить на это время, тратить свою энергию и всячески делать жизнь студентов, насколько это возможно, более комфортно. У Харкові вже діє програма благодійного фонду Олександра Грановського «Шаг в будущее», мета якої у партнерстві з міською владою підтримувати та допомагати освітній галузі міста. Ольга Куріленко, Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».